Всем доброй ночи. Покажу вам трошки, как подросли собачки. Мара. Шо, Мар? Нічого я тепер не показував. Отак, змінюється, робляться сірі. Сіровизна йде по мордиці. Марочка. Зубки. Як там зубки? Такі тут синята. Мухтар. Морочки хвіст, бачите. Сильніше затягнутий. Мухтарика слабше. Ну, він ще підросте ще. Більше в неї буде дуже сильно затягнутий хвіст. Чесно, дуже люблю лаю, коли так в два кольця йде закручений хвостик. Подобається мені. У нього так, бачите. Що по них можу зараз сказати на даний момент? Собачки, Мора? Мор? Мора? Адекватно себе, хто кажуть, ведуть. Пускаю їх не завжди на вигулі. Тут у нас на дачі. І не лапають ні кури, нічого. Спочатку трошки щось пробували, бігали. Тепер якось адаптувалися вже і нормально себе поводять. Мухтар має таку, бачите, який галстук має, темно-сірий, як вовк. Що сьогодні замітив, сьогодні проводили забій кулутів. І поставив у відро зверху на стіл кулута, і собака, от Мухтарик цей підійшов до стола, він навіть не бачив, що я там ставив. І почав крутитися, почав так підпискувати навколо стола і почав гавкати. Ну, це тішить тому, що має дуже хороший поверхневий нюх. Собака чує, що тут синя, але... Так що це вже тішить. Надіємося, будуть і куничатники, тому що, сука, мама їхня непогано працює по куниці. Моя малесенька, моя маленька, моя красуня. О, білочка дає. Вони, дає білочка. Мора, Мухтар. Мора, Мухтар. Батько по роботі. Бурям та як є. Собака злобний, кобель. Дуже малий у нього настріл. Більшість він себе тільки проявив по... Фу, не можна. Фу, Мора. Проявив себе тільки на вольєрах просто. Пробив на вольєрах і з цього зробили висновок. Має один вільний диплом 3-го ступеня по кабану. Тепер ми цього року зробили, так що... Кобель непоганий, просто йому дати би настріл. Злоба є, він такий злобач. На вольєрі себе показує досить агресивно. По навігації також пошук непоганий, там до кілометра. Пошук досить, так рахую, що непогано. Ну собака, бачите, війна. І людина не має можливості зараз з ним полювати, так що сказати, що він там супер-пупер робочий кобель, зараз ми не скажемо, але крові там дуже хороші, там Губанова крові. І карат. Карат, на. Ай, молодець, красавець. Молодець.
машинки я полтора месяца, понимаешь? Полтора месяца. Где-то в квартире. Ты там пиццу мог? Собачки на азарте. Получила хороший азарт. Познакомилась с серьезным звіром. Так що поки що у нас все йде добре. Всім дякуємо за увагу. Стежте, дивіться, виховуйте собак, любіть собак. Любіть природу. Не задавайте надмірної шкоди. Все буде добре. Всім до побачення. Мора, Мухтар. Всім до побачення, молодці.